Швеція відмовилася від таких радикальних і кардинальних карантинних мір, хоча тепер вже є повідомлення про те, що кількість хворих і у вас зростає. Як це виглядає і як населення оцінює от таке рішення влади? Доброго вечора. Хочу сказати, що дійсно кількість хворих і померших зростає з кожним днем набагато з великим рівнем. На даний час 800 людей померло. І можу сказати, що за сьогодні це тільки 100 людей. Якщо ми зробимо порівняння невелике, я поки сидів, чекав на свою чергу, зробив невеликий підрахунок. Якщо в Італії в середньому помирає 700 людей в день, де населення 60 мільйонів, то в Швеції з 10-мільйонним населенням сьогодні померло 100 чоловік. Це приблизно однакові цифри. Проте тут паніки немає, тому що люди довіряють владі. Рівень прем'єр-міністра, який тут є головним, зростає під час епідемії, хоча це дуже дивно. В іншому випадку він міг би падати. Він одного разу лише виступив по телебаченню, і більше фактично він не давав інтерв'ю. Кожного дня звітує головний епідеміолог, який повідомляє населення, яка ситуація в країні. Як люди повинні поводитись. Хочу сказати, що люди довіряють уряду, це саме головне, в них немає паніки саме через цей фактор. Так, це важливо. Ми розуміємо, що довіра в Швеції до уряду, напевно, значно вища, ніж в Україні, але тим не менше, от як живе Швеція? Ми ж розуміємо, що от в Україні закриті усі заклади масового харчування, кафе, кав'ярні і так далі, тому подібне. В Швеції, там, наскільки я розумію, просто ставлять один від одного далі столики, так, і як... Так. Сьогодні почався перший день Пасхи, вони готуються всі святкувати. В принципі, шведське святкування – це коли місто вимирає. Шведи виїжджають до родини, на природу, вони не зостаються в місті. Але щодня люди ходять на роботу, карантин є тільки в великих підприємствах, це Scania і Volvo, їх відправили в карантин, оскільки уряд зробив певні обмеження, на початку це було можливість збиратися більше як 500 людей, не більше як 500 людей, зараз обмежили до 50 людей, зробили... Людям сказали, якщо ви маєте щонайменші симптоми вірусу, ви мусите зоставатися вдома. Якщо у вас є можливість працювати з дому, з офісу, люди працюють з офісу. Тобто великих обмежень нема, хоча в транспорті людей набагато поменшало, можливо в 3-4 рази. Проте масками практично ніхто не користується. Одиниці. Останній тиждень, можна сказати, кількість тих, що користуються засобами безпеки, зросла трошки. Ну, це не є, це, можливо, 5% максимум людей. Зрозуміло, пан Андрій. Ну, бачите, от я зараз Миколі Савелю хочу слово дати, бо Валерій Калиновський, якому ви, я так розумію, маєте що сказати, зараз вам дамо, але от бачите шведський досвід. З одного боку, навели карантин, все спокійно, а кількість смертей зростає. І зараз у Швеції кількість смертей набагато, в десятки разів більше, ніж в Україні. Тому, знаєте, поки що оцінити, успішним чи неуспішним був кейс Швеції, історія покаже. Савєлєв? У мене питання до обидвох людей. Я думаю, питання будуть однакові, якщо можна. Скажіть, будь ласка, в нас розроблена ціла методологія спалення тіл людей, які померли від коронавірусу. Яким чином ховають людей в Білорусі, яким чином ховають людей в Швеції? Чи є такі обмеження, чи там дійсно не допускають родини, чи їх дійсно ховають в окремих пакетах? Тобто це більше питання, звичайно, до Білорусі. В цинкових трунах, як у нас це написано. Як де? В нас тут багато що розроблено. Там кремувати, спалити, закопати. 600 могил вирили в Дніпрі, хоча там таких цифр навіть близько нема. Мене цікавить, от як в цих країнах? От по 30 секунд, пане Валерію, почнемо з вас. Так, є обмеження на те, що лише самі рідні можуть бути і в закритих трунах ховають, і взагалі навіть заборонено від вчорашнього дня в Мінську проводити якусь тризну ввечері для поховання, скажімо, поминки. Почули, і пан Андрій, до вас те саме запитання. На жаль, я не знаю, як ховають в Швеції, тільки я знаю, що в головній лікарні, де лікують хворих, зараз дуже бракує місць. Зробили, поставили спеціальний холодильник зовні, не всередині лікарні, куди людей тіла складають.
І я знаю, що зробили з виставочного центру, дуже великого, зробили приміщення, де будуть зараз приймати хворих.